Але, пане господарю, дім розвеселити, дітей побудити, самому веселому стати. Чи кажете колядувати? Колядуйте! Ой, вечір добрий, пане господарю, святий вечір, ми двома кора не минаємо. Святий вечір, славним Рождеством величаємо. Святий вечір, величай Боже, щастям здоров'я. Святий вечір, широком добрим і віком добрим. Святий вечір, до твого двора Господь Бог прийшов. Святий вечір, поможи Боже, зараз нам дати. Святий вечір, нам колядникам колядувати. Святий вечір, вам хазяїну гроші давати. Святий вечір, крути не крути, давай золоти. Святий вечір, добрий вечір. Неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило. Саду вишневі вінок миленький, ой, народився Христос маленький. Ми, колівнички, чесно вважаємо, українську мову Христові даймо. Бардочки срібні в руках вертаймо, а ноги легкі легко ступаймо. Ой, чесні люди, чесна родина, Христос родився, весела днина. А колінички, веселі люди, ми колідують, так завжди буде. Даринка? Ой, воскресні рекорди! Даринка? Божа мати сина мала, на ялинці коло села. Лечилися п'яноля, сім'я, сина не виставляйте тут. Добрий вечір. Веселіться люди, сьогодні усюди, бо Христос нам народився, по свіянні положився, радуйтеся. Чути з неба дзвінкий галас, що Спаситель йде до нас. Зірка ясна і сіяє, Христос середав. А нашого хазяїна і ворога нові рай розвився, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. Рай розвився,
народився, Христос народився, сам Господь звеселився, а на небі місяць, отож сам хазяїн, рай розвився, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився, а на небі зірочки, бо то його діточки, рай розвився, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився, а на небі зірка, бо то його жінка, рай розвився, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. Стаєнці у Божі, посеред бедляти, дитя повиває, причистає мати, а Йосип старенький їй у допомогу, клякнула причиста з дитям на підлогу. Не в царській палаті родився Месія, а в яслах насінні в обіймах Марії. Прийдімо до нього, у хліб ще ридаємо, і з небесним хором разом заспіваємо. І в голубців на віконка вехилок півав, а в юге веселіться, легко шоргає. Рано, рано, кури запіли, ой, дай Боже. Раніше, раніше, пан Іван устав, ой, дай Боже. Пан Іван устав, коня осідлав, ой, дай Боже. Ставайте, браття, коней сідлайте, ой, дай Боже. Коней сідлайте, гриби смикайте, ой, дай Боже. Так поїдемо в чисте є поле, ой, дай Боже. Чисте є поле на полювання, ой, дай Боже. Ой, там я загнавку на дереві, ой, дай Боже. Куда в дереві, дівку в дереві, ой, дай Боже. Дай же вам буде куна на слову, ой, дай Боже. А мені буде дівка до шлюбу, ой, дай Боже. Я навіжую, я наказую, я як Ірод, так. Живіть п'яно, поміж людьми тільки телевізор і комп'ютерні ігри. Ніяких дій та думок не треба мати, заважайте мені вами керувати. А я смерть і лямуса вінчую, і перше іроду голову стиналю, і де іроде у пекло дно, це справді прийшов сьогодні Різдво. Не заважай людям жити, свою країну творити. Папа, я вінчую вам. Ви слоєнську зарею, з ялинку, і навіть із кутею, з дідухом, і старями, з колядами, в вашій хаті під вікнами, зі святвечором святим, і з Ісусиком малим, що родивши спасти світ, посвітаю і бажаю святвочелить багато. Українська сіль, багаті такі бідні, як на волі, так і на волі. Всім бажаю, краще бути. Христос зараз. Лови ми його. Давай. Гарно, голосно. Не можу. Мусиш. Давай. Ти ж сокрирує. Будь ласка. Я тортик. Я хлібочку ляю.
рождається. Лаїда Медаїв. Христос рождає! Ловімо його! Дякую вам за коляду. Будемо їсти, дітки? Так. Так, камінь. Роздівайте. А можна котика погладити? Котика ми вже трошки... Головне його не з'їсти. Загладити. Я знаю, що не згадати. Мама! Зараз, трошки.